Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Чкалова. Сьогодні в нашій студії Надія Іванова, депутат обласної Миколаївської обласної ради, голова постійної депутатської комісії з питань культури, науки і освіти, сім'ї, молоді і спорту. Пані Надія, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас, шановні телеглядачі, виникнуть питання до нашої гості, будь ласка, телефонуйте під час ефіру в студію за номером телефону 47 74 72. А говорити ми сьогодні будемо про освіту. Але не лише про перспективи, а й про проблеми, які нині, на превеликий жаль, існують. На Миколаївщині 2018 рік оголосили роком освіти та інклюзивного навчання. Отже, що планується зробити? Планується зробити багато. Але хочу сказати, що в нас зазначити, освітяни, вчителі, керівники закладів дуже освічені, дуже грамотні, дуже багато перспектив, планах, наробках. Вони в більшості своїй готові на перетворення, готові йти шляхом розвитку, саморозвитку, всебічного. І кожен день, кожен час готові на всі зміни. Бо всі розуміють, що далі дуже багато накопичилося проблеми, далі так бути, ну, мабуть, не може, тому треба якісь зміни, треба якісь зрушення. Хочу зазначити, що не всім це подобається, бо мінятися, щось міняти, створювати, не всім зрозуміли перспективи. Але якщо оголосили роком освіти і привернуть увагу до освіти усього суспільства, усього депутатства, чиновництва, усіх освітян, то це вже дуже добре. Тому що, якщо так, то ми будемо рухатися і звертати увагу, обговорювати. А якщо проблеми не замовчуються, якщо проблеми озвучуються, то це вже перший крок до вирішення цих проблем. Що стосується інклюзії, то це дуже вірна річ, бо ці діти, вони є такими, як і інші діти. І наше суспільство зараз потребує того, щоб ми навчилися самі, навчили своїх дітей, тому що ці діти такі ж, як і інші діти, ну, з якимись вадами, з якимись особливостями. Але вони дуже щиро посміхаються, вони дуже розумні, вони дуже талановиті. І ізолювати їх від іншого суспільства вони мають бути в більшості випадків не треба. Вони мають бути не ізольовані між собою, а вони мають бути дійсно більш іншими дітьми. Ну, для цього їм треба всі зручності, для того, щоб вони могли співіснувати, бо спілкуватися, розважатися з іншими дітьми. Пані Надія, коли ми намагаємось, ну, у разі запровадження інклюзивної освіти, створити гідні умови для навчання всіх дітей, виявляється, що в цей самий момент деякі навчальні заклади, можна так сказати, не відповідають елементарним правилам безпеки. Ну, про стан будівель, в яких навчаються наші діти, іноді ми не завжди знаємо правду. А в результаті падають стіни, обвалюються стелі і здіймаються пожежі. В якому стані навчальні заклади області? От кому, як не вам, знати? Ну, сказати, що я об'їхала особисто кожну школу області, це було б забагато, бо дуже багато освітніх закладів, не тільки шкіл. Ну, скажу вам з того, що я бачила. Ви самі розумієте, що новобудов в області немає. Середній вік наймолодші школи – це 40-50 років. За цей час накопичилися проблеми. Ремонти за цей час переважно робились якісь косметичні, або, як на дорогу кажуть, ямкові. Да? Частково там. Де поробили? Підлатати. Капітальних за цей час, ви розумієте, що є норми існування, є будівничі норми того, скільки може простояти, наскільки розраховано існування тієї чи іншої будівлі. Тому, ну, Новий Буг – це була точка Х, це був дзвоник. Влітку там школа 3 поверхи.
І нещодавно в коледжі. Дякувати Богові, що не постраждали ні в першому, ні в другому випадку діти. Це велике чудо і дуже добре, що хоча б всі живі і здорові. Але це є дзвоники, бо сьогодні, починаючи учбовий процес, кожна школа, вони знають всі свої проблеми, знають вчителі, знають батьки, знають директори шкіл. Я впевнена, що знають районні керівництва про ці проблеми. Але чому в світі тому, що не вистачає на все коштів, а що робити все що бідні, бо дурні, що дурні, бо бідні. Ну, це народна приказка, але в даному випадку вона підтверджує своє існування. Бо в деяких школах, скажімо, немає елементарних речей. Це відмостка, це желоба, водоодвід. І тому зрозуміло, що за певний час вода, попадаючи під фундамент, вона його руйнує. Я вже не кажу, що Новобузька була і збудована з порушенням норм і з того, що там заклали, вона не збудована? Відповідала. Тих самих 50 років тому? Майже 50 років тому. І вода камінь точе, і негідність приходять, і ми бачимо тріщини. Тріщини ж просто так, тріщини не беруться звідкіля. Це означає, що є перший дзвіночок, що грає фундамент. І сьогодні чому я піднімаю цю проблему, бо я розумію, і це є завдання таке відновити Новобузьку школу, зробити це опорний заклад. Але я задаюся питанням, чому, коли створювали опорну школу, насичували її на мільйони, вкладаючи туди, це дуже добре, що її насичували. Я не кажу, що це погано. Її насичували заповненням, мультимедійними дошками, обладнанням різноманітним. Вони цікаві, ці обладнання. Вони, для навчання дітей це дуже добре. Я бачила багато таких шкіл, в яких цих є. Але на будівлі не звертають уваги. Скільки таких на Миколаївщині потенційно небезпечних шкіл? Розумієте, сьогодні немає цифри. Чому? Бо сьогодні по цифрам ніхто ж не звітує, що воно є проблема. Тому що інформацію подають, треба навчальний рік починати, може минеться, може пройдеться. Проходять ці школи, починається навчальний рік, збирає район інформацію по школам, район подає на область, і в результаті немає інформації. У нас всі школи по інформації, потребують поточного ремонту. Але ніхто не каже про тріщини, які в деяких школах наскрізні на вулицю. І батьки мовчать? Що роблять? Їх замазують отак, розумієте? Тобто директори знають? Директори знають. Управління освіти? Знають. Всі знають і мовчать. Але все розуміють, що проблема утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тому проблема і замовчується. І сьогодні, чому я піднімаю це питання? Тому що сьогодні районні бюджети не потягнуть такий тягар. Це має бути якась проблема, що піднімаючи проблему, ці директори шкіл, це керівники районних освітніх закладів, управлінь, вони мають знати, що вони, крім наганяє, ще отримають підтримку якусь. І не тільки морально все добре, ти роби, а ми подивимось, а якусь, крім того, ще й матеріальну підтримку, що я не кажу, що зробити все за них, але вони мають знати, що їх підтримують в їх прагненні не втратити ці будівлі і підтримують не тільки морально, а й матеріально. Надія Валерівна, гроші, я так розумію, на експертизу немає, саме про це ви говорили позавчора на засіданні профільної комісії. Розумієте, ми їх ще не передбачили, але ми на засіданні профільної комісії доручили проаналізувати і розглянути можливість фінансування таких процесів. Це також не робилося? Це не робилося. Скільки коштів? Якщо немає інформації, що потребують, я думаю, що логічно було б обласним закладам першочергово це зробити. Ми всі, зробити такий аналіз. По-друге, чергово це школи, міські школи. Хоча б першочергово більше 200 дітей, де навчається.
Ну, і другою чергою вже останні. На сьогодні тільки обстежено, на сьогодні, я не скажу, що геть нічого не робилося, бо всі заклади, які на сьогодні є розпорядження управління освіти, всі заклади, які на сьогодні мають бути опорними, там має бути відповідне обстеження, що вони відповідають їх технічний стан, без цього вони не будуть опорними. Вибачте, і туди вкладаться гроші. Вибачте, будь ласка, у нас дзвінок в студію, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий день. Я живу у Вітовському районі, село Каравелове. Як ви знаєте, Надія Валерівна, у нас проблема зі школою є. Скажіть, будь ласка, як просувається це питання, і коли буде вирішено? Ну, я знаю, що є проблема зі школою в Вітовському районі. Вона для мене дуже-дуже болюча. На сьогодні я листуюся з головою Вітовської адміністрації, тому що я знаю, що коли він був у школі у минулому році, він пообіцяв передбачити в бюджеті цього року з району виділити близько 2,5 мільйонів на укріплення фундаменту. На сьогодні в Коровелівській школі діти не вчаться, частково діти перші... Менша школа, початкова школа, перші, четвертий класи зараз розташовані тимчасово у дитячому садочку, але там недостатньо приміщень. Це не є умови для навчання, бо історично приміщення садочку частково віддали під бібліотеку, зробили, частково зробили амбулаторію, зробили ремонт, тому дітям, приміщені зробили легку перегородку, із 8 ранку 1-2 класи, із 12 дня навчаються 3-4, тобто ніякі гуртки, ніяка позашкільна, ніякі обіди. Ну, ви розумієте, що в такому режимі не можна. Старша школа на сьогодні є шкільний автобус, і вони поки що навчаються, їздять до Мішково-Погорілівської школи, вони навчаються там. Але я знаю настрій батьків, тому що достатньо далеко, є певні проблеми із технічним станом автобусів, які нещодавно було, що він загорівся по дорозі. Це було таке моральне ЧП. І я сподіваюся, що все-таки районна влада, Демчук Олександр Миколайович, своє слово дотримає. В цьому році буде проведений ремонт, і 1 вересня вже діти повернуться в Коровелівську школу. Зі свого боку я і листуюся, і намагаюся спілкуватися для того, щоб це питання було вирішено до 1 вересня цього року. Надія Валерівна, і повернемося до нашого домового запитання про експертизу. Скільки коштів потрібно, щоб зробити, і скільки шкіл планується провести експертизу? Поки що я не можу сказати, нема цифр ніхто області. Не прораховував. Немає. Якщо в нас всі школі ціли, Воскресенська школа, яку частково закрили, її в ОТГ приймали влітку, документацію займалися 17-го року, наприкінці літа отримали, вже брати 2/3, не брати за технічним станом, собі на баланс не наважилися. Але зайшли туди, другий поверх, мені сказали, клас ремонтували в серпні місяці, оббили все до штукатурки, перештукатурили, і вже маяки порвало, це в вересні, за місяць. Не ворожоним взглядом, там отак пузом. На мого листа чи щось планувалося, чи планується, чи були якісь проекти, поки школа була підпорядкована району, які були дії, що заплановано з приводу аварійності цієї школи, бо там невооруженим оком видно, що вона буква П образна, і от ця частина, вона отак пішла пузом. Там не треба бути великим спеціалістам, щоб зрозуміти, побачте, що щось не так. Да? Ці тріщини, які як відходи. Зараз в цьому корпусі діти не навчаються, він заблокований, дітей трошки усунули, там були майстерні, там зробили швиденько ремонти, пристосували. Ну, на цей рік планується вже, зараз проєкт виготовлений вже на стадії експертизи,
дуже хочеться, щоб в цьому році була вона відремонтована, але мені відповідь те, що школа передавалася в цілком нормальному стані, інформації про аварійності немає, і за місяць вона отака стала. Ну це... Да. Тому я сьогодні розумію, як порахувати цю цифру, коли нема дзвіночків. Батькам куди звертатись? Але ж і батьки є ті, хто теж бачить, в якому стані школа. Де шукати допомоги? Я боюсь сказати, що у мене особисто, але... Ну, давайте разом долати це. Є приймальні, є районні. Якщо районні не допомагають, пишіть листи. Зараз всі в Фейсбуці, в відкритому пространстві є не координати. Говорити, не мовчати, можна... говорити, бити на сполох, якщо вони переживають за життя і здоров'я своїх дітей. До речі, сільські школи, ми тільки що щойно з вами говорили, будуть фінансуватися об'єднаними територіальними громадами, ОТГ. Вони будуть передані на баланс громадам? Деякі громади вже взяли собі на баланс, перейняли, створили свої управління освіти. Якщо школа в аварійному стані, чи можуть відмовитися, чи мають передати вже відремонтовані школи? Ух, теорія, на жаль, не завжди збігається з практикою. І ви ж розумієте, це людський фактор. І коли вже створена громада, мабуть, все вирішувати громаді, депутатом цієї громади, чи перебирати на себе ці школи, чи вимагати спочатку їх ремонту, а потім перебирати. Але я розумію, що в громаді, якщо там 3-4-5 сіл, взяти на себе 2-3 якусь кількість, а яку школу залишити в підпорядкуванні району, якщо вона знаходиться в селі, ці люди живуть в цьому селі, ну це, мабуть, не є логічним. Тому я думаю, що треба брати ці школи, закочувати рукави і робити і для своєї громади самим. Наприкінці минулого року, після перевірки дотримання соціальних закладах пожежної безпеки, під загрозою закриття опинилося 5 шкіл. Дитсадок один і школа-інтернат. І знову не вистачило коштів. Що з пожежною безпекою? З пожежною безпекою ми розглядали в тому числі на своїй комісії. І це школи міста? Ми розглядали на своїй комісії, там в тому числі школи міста, ці питання. Питання там в приписі, крім освітніх закладів, є ще заклади охорони здоров'я та інше. Ми розглядали ці питання. Нам доповідали, які суми, скільки треба по обласній лікарні, скільки по скільки по школам, скільки по психлікарні і так далі. Кошти не маленькі, але поступово я розумію, що це робити все одно треба. На той момент там суми великі. Зараз ми дали доручення обласному управлінню, обласним управлінням підготувати інформацію, скільки треба на усунення. На сьогодні обстежені обласні заклади освіти, це інтернати, це позашкілля, в тому числі оздоровчі табори, і це ПТО. Професійна технічна освіта обласні. На сьогодні потрібна сума складає 15 мільйонів. На сьогодні управління освіти готує подання на наступну сесію про виділення коштів на обласні заходи протипожежної безпеки, основні, гарячуші, які треба негайно зробити у наших закладах. Щодо ситуації у впровадженні інклюзивної навчання інклюзивного. Минулого року міністр освіти Лілія Гриневич, коли відвідувала Миколаївщину, зазначила, що наш регіон був найгіршим за рівнем запровадження інклюзивної освіти. І тоді вперше була виділена субвенція для інклюзивної освіти понад 4,5 мільйонів гривень. А як їх освоїли? І куди пішли гроші? Давайте подивимось сюжет.
Тільки в Миколаєві живе 1920 дітей з інвалідністю шкільного віку. З них 45 відвідують навчальні заклади. Це трохи більше 2%. Олег Колесник – єдиний в 19-й школі учень на інклюзивному навчанні. Мама хлопця каже, їх освітній заклад засвоїв все до копійчини, що виділила держава на дитину. Ми закупили планшет, ми закупили канцтовари, дидактичні ігри, матеріал для роботи з дитином. І субвенцію на додаткові послуги ми її теж повністю освоїли. З нами працював психолог, логопед, заняття ЛФК проходили 4 рази в неділю, несмотря ні на канікули, ні на непогоду. Анна весь день присвячує сину. Зранку заняття в плавбасейні, потім реабілітаційний центр. Хлопець відвідує хореографічний гурток і секцію з тенісу, але справжня пристрасть п'ятикласника – комп'ютери. Подарований планшет став у пригоді і не тільки як розважальний гаджет, але й як заміна важким підручникам. У мене на планшеті учебники. Ну, це закачали ми на планшет, щоб книжки не таскати. Більший шрифт, да, там. Большие цифры, чтобы узнавать, на какой странице ты находишься. А от Артем Пінкевич навчається в Академії дитячої творчості в 2-му класі. У дитини проблеми опорно-рухового апарату. Але мама доклала усіх зусиль, аби Артем навчався в звичайній школі на рівні з іншими дітьми. Під потреби 2-класника адміністрація школи придбала спеціальну парту, в якій регулюється висота і відстань стільця від столу. Є ремені, щоб закріплювати дитину в разі потреби. Але все це не за рахунок державної субвенції, а коштом школи. В класі хлопчик почувається комфортно, а інші учні з батьками підтримують родину матеріально. Вот они проводят какие-то выставки, вот эти продажи, и Тёме часть денег уже второй год передают лично. Вот, допустим, мы очки ему заказывали там за эти деньги, там еще что-то покупала. Очень я рада и благодарна вообще, что мы попали в эту школу. Та в той час, як навчальні заклади міста і батьки змушені самотужки вирішувати більшість проблем, пов'язаних з навчанням дітей з інвалідністю, Миколаївщина вперше за роки незалежності отримала державну освітню субвенцію на забезпечення інклюзивного навчання. Йдеться про суму 4 мільйони 600 тисяч гривень. Передбачалося ці кошти розподілити наступним чином. 80% на зарплату педагогічним працівникам і фахівцям, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, 20% на придбання навчально-методичного, дидактичного обладнання, кураційного обладнання для дітей з особливими освітніми потребами. Чому школи не отримали ці гроші? За словами Олени Удовиченко, освітяни не встигли їх освоїти, бо вони надійшли не в січні, як мало бути, а тільки у вересні. До того ж, з іншим перерозподілом. Постановою Кабінету міністрів було передбачено розподіл цих коштів наступним чином. 35% можна було ті, що пропорційно розподілялися з 1 січня по 1 вересня, використати на обладнання і забезпечення навчально-методичне, а 65% на зарплату педагогічним працівникам і фахівцям вузьких спеціальностей. В результаті школи отримали лише 35% від заявленої суми, яких вистачило тільки на планшети і канцтовари. При цьому майже 3 мільйони гривень повернулися назад до державної скарбниці. У 2018-му гроші на інклюзивну освіту збільшили у понад 2 рази. Та поки що знов на папері. До сьогодні навчальні заклади жодної копійки не побачили, а от погрози почули. 21 століття. У нас не повинно бути жодної школи, де немає інтернету, де немає вай-фаю і де вона не побудована під інклюзію. Якщо ні, то я вважаю незадовільною роботою і керівника об'єднаної територіальної громади, і голову районної адміністрації, і мера міста будь-якого, і всіх депутатів, і всіх людей, які причетні до сьогоднішнього. Пані Надія, 3 мільйони повернулись у державний бюджет. Щось недоопрацювали? Чому? Ну, 3 мільйони, як ми побачили, вони пропонувалися на зарплатню спеціалістам. Це кадри, спеціалізовані кадри, це ті люди, які мали бути закріплені за тими дітьми, які навчаються в таких класах. Це і набір дітей, щоб вони не були в інтернатах, а були в загальноосвітніх школах і ряд умов. І це пошук кваліфікованих спеціалістів, які мають бути поряд із цими дітьми.
Я не виправдовую зараз чиновників, що якщо є бажання, є тисячу способів, якщо нема бажання, є тисячу причин. Ми всі це знаємо. Я не задоволена тим, що так сталося. Умови ігри, коли хтось крайний, хтось не робить того, що мав робити завчасно, а ви з нагайкою потім нас доганяєте, а ми вам ще не в січні, далі в вересні, та ще й умови гри поміняли, так? Вони не геть зовсім, бо вони, ситуація така, що завчасно грошей нема, ми не можемо педагогів набирати на роботу, а гроші з'явилися вже терміни набрання на роботу. Я нікого не виправдовую, але тут є і людський такий фактор, і коли йдеться про тих людей, які мали бути працевлаштовані до цих людей, ви ж розумієте, що це питання не одного дня, хоча його треба вирішувати, і було треба вирішувати, але з ряду причин я теж не задоволена тим, що так сталося, і завжди боляче, коли субвенції повертаються у державний бюджет. Дуже, бо ми на всіх рівнях кричимо, нема грошей, а тут, коли є субвенція, її повернули. На жаль, її не можна було використати на інші потреби цих шкіл або других шкіл. Вона цільова і вона йшла іменно лише на зарплатню тих людей, які будуть з цими дітьми. І тому не використала, але це дуже-дуже боляче. Інклюзивна освіта, але ж все-таки більшість, ну я так вважаю, шкіл не облаштовані для комфортного навчання дітей з інвалідністю. Чи... Не облаштовані більшість, не всі школи дозволяють зробити такі пандуси, які будуть не тільки мати назву, а мати ще і зручний стан. Ну, має бути таким, як буде зручно. Але ж ми говоримо, що мають навчатися разом, але що тут робити? Це багато умов, це не тільки пандуси, це ліфти, це парти, це туалети, це багато чого. Треба робити для цих дітей, які мають перебувати. Ну, якщо стояти на місці, нічого не робити, нічого не буде зроблено. Треба планувати, робити проекти, робити кошториси і рухатися у тому напрямі, щоб зробити перебування цих дітей в загальноосвітних школах зручними, комфортним. Ще один із пріоритетних напрямків року 2018-го і програми розвитку освітньої галузі – це зменшення черги до дитсадків. Питання болюче. Скільки сьогодні у нас черзі дітей? Ну, на сьогодні у нас прямо на сьогодні, тому що знала, що це питання не може ні піднятися. Прямо на сьогодні у нас велике перевантаження. На сьогодні, на кінець 2017 року, не влаштовані в дитячі садки у місті Миколаєві лише 1478 дітей. Це на перше 2018. Це в місті Миколаєві. Загалом по області 2011. Тобто левова частка невлаштованих саме у місті Миколаєві. І мене вражає і лякає цифра. У електронній реєстрації черга на 2018 рік 5125 дітей. Це по області? Це по області. Я розумію, що левова частка з них – це місто Миколаїв. Це є тенденція, це є в свій час багато дитячих садочків перерозподілили, закрили, передали на якісь інші нужди. Є сьогодні плани, але вони отак не зробляться. І на є сьогодні плани до 2020 року будувати садочки, добудовувати групи і таке інше. Лише у місті Миколаєві 3 садочки, але до 2020 року. Тобто один в Варварівці. В мікрорайоні Північному на 18-й рік в планах, Варварівка, Ліски, 19-й рік і в Новому Бузі в 19-му році. Ці плани реальні? Побудувати ми можемо? Гроші на це є? Мене терзають смутні сумніння. Ну, тому що на сьогодні, може, я не зовсім володію ситуацією, але розуміючи плани, це має бути проєкт має бути затверджений. Якщо у 2018 році планується не тільки почати ці роботи, а закінчити, то вже розуміючи всю процедуру і знаючи, що будівництво ще не розпочалося,
терзают смутные сомнения, что в 2018 году оно закончится. І ну і я вам скажу, що ну 660 до 20-го року по місту при черги в 5, це на 18-й рік, і це ж буде накопичуватися. Ну тому це такий дзвоник, такий треба дзвонити вже в набат, дивитися по мікрорайонам, по городу, що можна, які приміщення можна повернути. Ну, наприклад, навіть у Тернівці старий садочок був, який віддали під будівництво житла для дітей-сиріт. Віддали, здається, років 12 чи 15 назад. З ним нічого не робиться, ні будівництва для сиріт, ні як садочок він не функціонує, розумієте? І таких приміщень, я розумію, що є. Займатися треба. Так. І останнє, вже час вичерпано, майже ситуація, що склалася з вчителями шкіл, які не працювали під час карантину. Нібито їх вчора народний депутат Тарас Кремінь у Фейсбуці написав, що вчителям, цитую, неухильно рекомендують писати заяви на відпустки, за власний рахунок. Що знаєте про це? Володієте інформацією? Володію інформацією з спостів Тараса Дмитровича про неухильність. Я цю ситуацію цікавилася в обласному управлінні, в тому числі. Стисло. Як так сталося? Не відреагували вчасно. Хто? Не запланували міське управління, бо по районам такої ситуації немає. В місті вирішили економити? В місті Миколаєві. Ну, зараз будуть наради, зараз будуть збиратися, завтра будуть збиратися профспілки, районні, обласна профспілка. І широко педагоги будуть обговорювати свої проблеми і наразі ставити питання, в тому числі незручні, який сьогодні дійсно стан. І останнє запитання, півхвилини. Підбиваємо підсумки. 2018 рік – рік розвитку якісної освіти. Чи не замалий термін і чи, можливо, просто чергове гасло? Ну, для старту рік не замалий, але я сподіваюся, що це буде лише мощний такий толчок, мощний старт того, що наша освіта почне розвиватися і розвиватися дуже, як такий локомотив, який набере свою швидкість і буде продовжувати це движення і буде далі рухатися вперед і тільки вперед. Дякую, Надію Валеріївну, що завітали до нас. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були ці півгодини з нами. І бажаю усім нам, щоб реформи не лише писались на бумазі, на папері, а і втілювались у життя. Бережіть себе. До побачення.